Тату та пірсинг, мабуть, один з найпопулярніших видів послуг на сьогодні. Але ж багато хто хоче потім перебити собі малюнок або зовсім вивести те татуювання, яке вже є на його шкірі. Як правильно використовувати усе, що є у нас, які засоби, як можна набити інше тату або, можливо, зовсім позбутися його, знає Станіслав Краснов. І Станіслав – майстер з художнього татуювання та пірсингу. Станіслав, дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Я знаю, що ви майстер з татуювання і на собі багато чого вже проекспериментували. Все, що є у вас набите, то ваших справ. Це ваші татуювання, так? Ну, так. Да. Тільки ви це могли собі зробити? Ні, ну як це? Когда-то давним-давно там мені було 13-14 лет, і як-то так попав в таку компанію і... А, вот тобто так, це не зовсім, не зовсім да, ви? Не зовсім, угу. Да, не зовсім я зробив, но я не жалею. Пройшло стільки лет, і якби це пам'ять. Угу. Станіслав, а ви не хотіли зверху перебити на якийсь інший малюнок, наприклад? А от якраз от пам'ять, от не хочу. Да. Оно уже свое, я уже сроднился с этим всем. А вот многие кто хотят перебить это все. А скажите, чому хочуть перебити? Вони ж так довго обирали малюнок. Хотіли собі щось зробити зі шкірою, хотіли, щоб це все так було гарно. А що потім? Змінюється мода, змінюється стиль, людина вже передумала і хоче собі щось інше. Або зовсім позбутися. Наскільки це складно взагалі зробити? Наскільки це складна процедура? Дело в том, что есть как бы несколько вариантов. Мы можем вывести это все лазером. Угу. Полностью, ничего да, не останется. Полностью, ничего не останется. Ну как бы нет. Ну останется килоидный рубец, который ага. после этого придется нам шлифовать, убирать. Его теж можна забрати, так? Да, его угу. можно тоже убрать, как бы, но процедура действительно ну, она очень сложная. То есть лазер что делает? Да, вот мы наводим лазером, он разбивает молекулу краски на более мелкие частицы, и уже с лимфой у нас краска как бы выводится из организма. Угу. Так, ну це болісна, мабуть, процедура. Чи ні? Это довольно-таки болезненная процедура и очень-очень как бы растянута, потому что между сеансами должно пройти хотя бы 1,5–2 месяца. Угу. 1,5–2 месяца проходит, и мы начинаем процедуру всю эту заново. А, тобто ми на тій самій ділянці, на якій ми це все робили, ми повторюємо знову, так? І скільки це повинно бути процедури? Може доходити там до 8-9 сеансов. То есть этот промежуток может занять год. Тобто виходить, що не так просто ту фарбу, яка є, не так просто її забрати, так? Конечно, не угу. просто. Вот, например, есть такие вот смешные, да? Та як сказати? Примеры. Не знаю. Давайте подивимось. Ага, молодість жива. Так, тобто ми можемо бачити такі варіанти. Дивіться, ось так було на самому початку. Я не знаю, чи вам видно зараз, ну, буду намагатися показати ближче, щоб ви побачили. Ну, от бачите, було таке татуювання, був який надпис, і вже на цей надпис можна було набити малюнок. Я так бачу, що ви дуже вже постаралися, бо малюнок ну, да. вийшов непоганий. Це без лазерного виведення. А угу. з лазерним как бы, виведенням, к сожалению, не взяв я... Угу. Ми можемо побачити ще цей самий малюнок вже более, окремо. Ось так це качестве. Виглядає. Бачите, можна замалювати, як то кажуть. Те, що у вас було зверху, і набити інший малюнок, і буде виглядати це ось так. Насправді, зараз дуже модно татуювання, і багато хто собі навіть не уявляє, як же це так, я ходив би без тату. Так? Ну, я не знаю, в мене немає жодного, і я не дуже то вже і хочу. Але є люди, які
дуже хочуть. І от для них це стимул такий є. Намалювати, набити, я не знаю для чого. От я хотіла вас запитати. Для чого? Ну, що це таке? Наверное, самовыражение, привлечение внимания. Татуировки очень много лет. Более 5000 лет там воины делали татуировку для того, чтобы показать свою силу. Ну, как бы так. Проявити себе да, вже да, з іншого боку. Проявить себя, привлечь внимание. Так. Внимание. Ну, в данный момент, давайте вернемся к партакам. Давайте. Для того, чтобы, например, как бы у нас не получился там вариант не очень хороший, да, вот, например, вот мы в данный момент мы видим фотографию татуировки. Для того, чтобы сделать нормальную татуировку, нам нужен все-таки эскиз. Вот множество людей делают очень большую ошибку. Они приходят к мастеру и показывают фото татуировки, которая набита на другом человеке. Угу. То есть это уже изначально как бы, ну, где-то 50%, что будет... плохая татуировка. А чему так? Ну, побачили, потому что на комусь. Набитая татуировка на человеке, ну, она уже искажена. Угу. То есть это не эскиз. Эскиз – это, ну, обыкновенный рисунок там. Ну так, а для чого на когось? Але ж, знаєте, як дизайнери, вони побачили на комусь, наприклад, одяг, дизайнер побачив, йому сподобалось, він взяв собі за основу, наприклад, і вам може пошити такий одяг, приблизно такий, який він побачив, але вже да, но для это вас. Будет, это будет приблизительно. Приблизно. То есть мы, если оно на ком-то набито, да, мы уже не получим, как бы, те параметры там. Можливо, рука товстіша, ширша, вуща, да, так? Есть, це від того залежить? Да. Угу. Да, да. Ну, звичайно, для вас треба підібрати ваш особливий малюнок. Звісно, ви повинні подивитися, обрати те, що вам подобається. Вам же з ним жити все життя. Ну, звісно. Або конечно. Треба розуміти, що такий малюнок, він може відображати вашу сутність повністю, бо татуювання – це ж непроста річ, так? Ну, да. Фарби повинні бути гіпоалергенні, обов'язково. 100%. Бо не всі люди можуть перенести ту фарбу, яка може бути хімічною, наприклад, так? Який взагалі склад тієї фарби? З чого вона складається? І які складові? Що це таке ми вносимо в нашу шкіру? В основному це органіка, це якийсь камушек там хтось натер. Да? Угу. Многі краски, ну, от, наприклад, раніше содержали тяжелі метали. В даний момент ну, все это химическое, в принципе. Мне кажется, что химическое. Как бы производитель там пишет, что это органика, ну... Ага, тобто какая ви все одно, это органика? Все одно ви сумніваєтесь, можете да. обирати лише те, що потрібно людині. Я знаю, що у вас дуже такий ретельний підхід. Ви і обираєте малюнки, ви як майстер-художник. Да, я працюю і в фотошопі, як би професіонально. Тобто я займаюся і ескізами, і як би займаюся татуїровкою. Угу. І люди, які можуть собі уявити малюнок, вони, мабуть, повинні його передати вам. Чи словами, чи, можливо, десь побачити, щоб цей малюнок, він вже був якимось, так? Щоб це був не просто образний. От я собі щось таке хочу, не знаю що, а ви мені зробіть. Это тяжелые как бы случаи, да? Для того, чтобы, например, сделать татуировку, человек мало того, что должен объяснить и показать пример, да, он должен как бы присутствовать при создании самого эскиза. То есть, если это вот как раз вот вариант уже набитой татуировки у кого-то, то есть это не эскиз, то это, ну, нужно хотя бы полтора дня потратить на ідеальний, як би, ескіз, щоб зробити його. Так, ну, справді, а буває таке, наприклад, дивляться на зірок, бачать, які в них татуювання, і хочуть собі такі самі. Да, таке потом перебивають це все. Але ж, що ви можете порадити в такому випадку? Ні, краще цього не робити. Дивитись на себе,
ориентуватись. Дело в том, что татуировка, да, она набита уже на человеке, да, и она несет, ну, как бы и энергетически какую-то, ну, какую-то энергию в любом случае несет, да. Это как бы задумка другого человека. Зачем перенимать на себя там, ну, как бы, чужую судьбу? Повністю, да? Погоджуюсь, так, бо татуювання – це непроста справа. А скільки треба відсотків шкіри виділити під татуювання? Ми дуже часто бачимо, що є люди, у яких от живого місця не залишилося. Я бачила таких. Коли руки, ноги, коли, ну, все, повністю все тіло, ти не розумієш, якого ж кольору в нього шкіра. Нібито не чорного, ну, чоловіку так нравиться. Але синього, чи там фіолетового, я не знаю. А це взагалі не шкідливо для організму? Ні, так. Ну, а що може произойти з організмом? Ігла не проходить до сосочкового, как бы, слоя, вона не травмує кожу. Ну, вся краска залишається в дермі. Ну, тобто нічого, це нічого не страшного. Нічого, але не ж болісні відчуття все одно є? Звісно, є. Так, ну, значить, якщо це боляче, а є люди, яким от просто вже подобається. От вони собі нанесли частинку, а потім хочуть іще. І далі, да. І отак от від однієї руки, вже нанесеної з татуюванням, вони потім повертаються додому, вже в них там півтіла. Ну, как говорится, ну, как бы точку поставил, да, ну, уже все, это как вирус. Так? А вы себе не хочете еще там десь набити? Та, ну, хотел бы. Хотел бы, что-нибудь, да, хотел бы. Я не знаю, як майстри. Ви ж кожного дня все одно набиваєте тату. Да? Ви дивитесь на тих людей, які приходять до вас. Є пікантні, мабуть, місця, де там може бути татуювання. Є таке, так? Є, а взагалі, от як зараз суспільство до цього ставиться? Ну, я знаю, що... Абсолютно, ну, абсолютно спокійно, абсолютно нормально. Как бы, сейчас же ж не так, як раніше, стереотипи, да, там, набил татуировку, там, ты зэк. Нет. Татуировка действительно стоит нормальную сумму, да, там, денег. И это показывает, как бы, чем больше татуировок, тем... Богаче людина. Да, человек богаче. Есть возможность. Как бы, ну, так. Есть возможность, угу. Да. Чем... Дело в том, что, как объяснить, сейчас, ну, вот, мода такая, что можно набить какую-то там цветную, красивую, да, татуировку. А может быть, это просто полосочка, просто линия на руке, да. Угу. І це буде гарно? Да. Теж. Ну, чим? Ну, так, ну, треба дивитись іще, як людина складена сама по собі, яка у неї статура. Може, комусь підійде татуювання таке, а може, комусь і ні. Так, треба ще дивитись, які пропорції має людина. Ну, на красивому тілі, звісно, воно буде намного симпатичніше. Ну, я розумію. А от якщо, наприклад, людина у 16 років собі нанесла татуювання. Так. Так от, у 66, що з нею буде? Це ж буде потім... Нічого хто з нею буде. Ні? Нічого з нею не буде. Ну, вона вицвітить, ну, вона вигорить немножко на сонечку, да? А в принципі, воно ж таке ж і залишиться. От руки на... Вот этому всему набито более 25 лет уже. Більше 25 років, да. І татуювання нічого тримається. Нічого не случилось. От як воно було набито, так воно і залишилося. Якщо шкіра почне втрачати свою пружність, ось таке питання. Буде чи... смішно. Ось, я от якраз і хотіла вас запитати про це. Що ж потім робити? А що після цього робити? Ну, я не думаю, что в лет 60, да, мне уже будет до моих этих самых, до моих татуировок, но вот множество на просторах интернета, да, мы встречаем дедушек, бабушек, обрисов, они реально прикольные. Хоть и обвисшая это все, но это действительно прикольно выглядит. Так, а нас вообще ждет, ну, как бы, поколение, целое поколение бабушек с татуировками на поясницах, с надписями всевозможными. Это вообще супер. А як ви думаєте, чи можна потім зверху в такому віці набити інше татуювання, щоб воно хоча б виглядало новішим, якимось свіжішим, не таким... Вообще не вопрос. Конечно, можно. Можна це зробити. Конечно, а як можна. Шкіра буде реагувати з віком?
Ну, регенерация, понятно, что ткани у нас все с каждым годом все хуже и хуже, но все это заживет. Все нічого буде заживати, страшного. Так? Да, а оно чи є протипоказання? В два рази дольше. Наостанок буде. Хочеться запитати вас, чи є протипоказання? Можливо, комусь не можна робити тату, так? Ну, в принципі, якщо гепатити. Угу. Как он называется? Сахарный диабет. Угу. Ну, то есть это будет... Такие захворювания, какие... Долго оно угу. будет заживать, но в принципе оно заживет. Все одно, ничего не произойдет. Ну що ж, я так сподіваюся, пані Станіславо, що у вашому, на вашій практиці будуть лише гарні тату, і вам будуть вони подобатись, і будуть зустрічатися на вашому шляху ті люди, яким татуювання буде привносити щось своє особливе, звісно ж, так? Хочеться, щоб ваша практика, вона не завершувалась на цьому. Не тільки художнє татуювання, можливо, ще щось буде цікавити вас, і може можливо, ви ще до чогось дійдете і прийдете до нас у студію, розкажете ще про щось, так? Але ж насправді сьогодні у нас час тату дуже популярні. І люди це роблять із задоволенням, вони хочуть себе показувати суспільству, вони хочуть звертати на себе увагу. І дуже хочеться, щоб ці татуювання були лише для них корисними, як то кажуть, так? Согласен. Щоб не було там хімії. Дуже добре, що ви ретельно обираєте фарбу, що ви дивитеся, якими засобами потрібно користуватися. Тобто ви не порадите нічого поганого. І так само хочеться, щоб люди ставилися до своєї шкіри і до свого здоров'я. Дякую вам, приходьте до нас. Спасибо. Ще. Ну, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.